Добрий день, everybody! Сайт How Long To Beat склав список із 10 найпопулярніших ігрових платформ минулого року, очолив список ПК. Ще геймери віддали перевагу PS4 і Switch. На четвертій позиції розташувалася PS5. Примітно, що за популярністю Xbox Series виявився нижчим, ніж Xbox One та PS3. Коротше кажучи, з року в рік тенденції не змінюються. Крім того, в перші дні нового року цікавих новин було не так багато, але вони були. Загалом трішки обговоримо Stalker 2, ремейк Resident Evil 4, звичайно, буде кілька слів і про GTA 6. Крім того, було кілька цікавих історій і анонсів, як, наприклад, Payday 3. Але перш ніж почати, не забувайте поставити лайк і підписуватись на канал. Ну і по можливості можете стати спонсором каналу чи долучитись на Патреоні. Також по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість радувати якісним контентом. А тепер давайте розбиратися детальніше. Як ви можете знати, Sony займається непотребом типу ремейку Horizon Zero Dawn для PS5. Здивовані? Але це ніяка не маячня. І, скоріше за все, над ним працює не Guerrilla Games, а одна із внутрішніх студій Sony. Такою інфою поділився журналіст Колін Моріарті. Йому розповіли, що йдеться про іншу команду, але він не розкрив жодних подробиць, щоб не нашкодити своєму інсайдеру. У Sony, напевно, є якийсь пунктик з приводу патчів за 10 баксів. Ну що? Тож, 10 баксів – це 10 баксів, подумав Джим Райан. Серед великих релізів цього року вийде і довгоочікуваний сіквел «Alan Wake» від розробників з Remedy. Про майбутній проект нагадав сценарист Сем Лейк у Twitter. Там же розробник опублікував і логотип «Alan Wake 2». Тим самим він підтвердив, що вона вийде цього року. Плани не змінились. Нагадаємо, що гра вийде для ПК, PS5 та Xbox Series. Starbreeze раптово вирішила перервати мовчання та дати фанатам-грабіжникам хоч щось. По-перше, вони випустили свіжий тизер Payday 3, а по-друге, відкрили сторінку проекту у Steam та опублікували скріншоти. Інформативність тизера приблизно нульова. Там можна побачити святковий Нью-Йорк, на тлі якого стоять 4 ключові персонажі. А ще наприкінці можна побачити офіційне лого. На сторінці проекту в Steam можна почитати невеликий опис, додати гру у вішліст. На скрінах можна побачити маски Далласа, Хокстона, Чейнса та Вулфа. Тим не менше, реліз очікується цього року. Продюсер Resident Evil 4 ремейк Йосіакі Хірабаясі взяв участь в опитуванні сайту Famitsu і сказав, що розробка гри наближається до завершення. За його словами, команді залишився останній ривок. Створення ремейку просувається за планом, і вони старанно працюють, щоб випустити гру до наміченої дати. Перенесення не буде, перевидання випустять 24 березня. Ближче до релізу автори поділяться новою інформацією про майбутній проект. Ймовірно, гравцям варто чекати свіжі трейлери та геймплей. Тим часом у своїх планах наступного року продюсер Resident Evil 8 Масачика Кавата поділився, що він займатиметься якимись типу заготовками. Він також попросив фанатів чекати на те, що для них приготувала Capcom, включаючи нові випуски Резіка. А ми, люди прості, тому чекаємо. Techland випустила ролик, в якому подякувала шанувальникам за підтримку та розповіла про контент для Dying Light 2. Розробники пообіцяли випустити велику кількість доповнень у майбутньому. Подробиці варто очікувати на річницю з моменту випуску. Втім, вже зараз відомо, що на користувачів чекають ще більш страшні нічні пригоди, покращена система ближнього бою, можливість зберігати процес у коопі, нові види ворогів та зброї. Якщо ви чомусь чекаєте на цей проект, то джерела сайту Windows Central підтвердили, що реліз вампірського шутера Redfall від Arkane Austin націлений на перший тиждень травня. За інформацією видання, Microsoft також планує певний період раннього доступу для гри, аналогічний Forza Horizon 5. Перед замовникам преміум видання Horizon давали 4-денний ранній доступ до гонки, і Redfall отримує такий самий.
Нещодавно видання The New Yorker поспілкувалося із гейм-директором двох частин The Last of Us Нілом Дракманом. В інтерв'ю він розповів про новий проект команди та його відмінність від попередніх ігор студії. Отже, ця гра більш схожа на серіал, ніж інші тайтли Naughty Dog. Що це означає, зрозуміти поки що важко, але факт цікавий. Для себе я зрозумів це так, що сюжет гри буде поділений на окремі епізоди, що пов'язують всю історію воєдину. Проте Ніл не збирається відходити від власного бачення. Більше того, для роботи над грою Дракман запросив цілу команду сценаристів. Зважаючи на все, гейм-директор говорить про проект, який ще не анонсували. Швидше за все йдеться про The Last of Us 3. Крім того, доги готують версію The Last of Us 2 для PS5. На це звернули увагу Naughty Dog Central. Згідно з інфою, Sony приховала ролики з покращеннями проекту для PS5 з офіційного каналу. Через видалення ролика в інтернетах припускають, що готується нативна версія п'ятої плойки. Цілком можливо, її презентують у січні, до старту серіалу The Last of Us. Тому приготуйте за цей патч $10 для Джима Райана. На сайті тайванського комітету з оцінки ігор з'явився віковий рейтинг Silent Hill The Short Message для PS5. Хоча гра досі не анонсована, місцевий регулятор разом із присвоєнням вікового рейтингу опублікував офіційний арт та синопсис проекту. Ось що там пишуть. Аніта прийшла в занедбану квартиру, щоб зустрітися зі своєю подругою Майєю, і в якийсь момент виявляє, що вона прокинулася під замком. Аніті потрібно врятуватися від власних страхів і монстрів, що ховаються в коридорах, дізнатися правду, яка стоїть за подіями, в які вона потрапила, і спробувати вибратися, доки її власна травма не поглинула волю до виживання. Судячи з опису, йдеться про проект під кодовою назвою «Сакура», скріншоти якого були злиті ще хрін його знає коли. Крім того, зображення, що з'явилося там, підтверджує, що коротке повідомлення має прямий зв'язок з весняним зливом. За словами інсайдера Dusk Golem, Short Message швидше за все вийде без коштовно і буде чимось подібним до самостійної передісторії до Silent Hill F. В той же час F стане наступною грою в основній серії. На відміну від таких ігор, як ремейк Dead Space, пригодницький екшен Star Wars Jedi Fallen Order не демонстрував кров і зайву жорстокість. Тієї ж моделі розробники зі студії Respawn дотримувалися і у випадку Star Wars Jedi Survivor. Згідно з рейтинговою комісією, протягом всієї розповіді в Survivor зустрічаються сцени помірного насильства, в яких головний герой вступає у ближній бій з різними противниками, включаючи дроїдів, монстрів та штурмовиків. При цьому найжорстокіші з таких епізодів можуть показати, як Кейл відрубує ворогам кінцівки світловим мечем, але без відвертих подробиць та кровопролиття. Це дозволило грі отримати віковий рейтинг від 16 років. Крім того, в окремих випадках персонажі гри можуть вимовляти грубі вирази, такі як «дідько», «пекло» і «виродок». Коротше кажучи, почути це все зможемо 17 березня. Blizzard повідомила, що в Diablo 4 будуть присутні компаньйони, проте систему допомоги гравцю буде переглянуто. Але як саме працює механіка, не уточнюється. Проте вже зараз відомо, що комп'ютерні помічники приєднаються до героя під час проходження кампанії. Нагадаю, що в Diablo 2 гравці наймали собі компаньйонів, щоб ті боролися разом із героєм, доки не загинуть. У Diablo 3 система змінилася, і в міру проходження кампанії з'являлися три помічники різних класів. Словами старшого дизайнера класів Адама Джексона, у Diablo 4 будуть присутні певні локації, де можна зустріти NPC-компаньйонів, які йдуть за персонажем і допомагають у боротьбі з посіпаками Ліліт. За традицією, у майбутньому з'явиться додаткова інформація про це. Ютубер Сайку опублікував наочне порівняння Cyberpunk 2077 в версії 1.61 зі стандартними RTX-ефектами та покращеним режимом RTX Overdrive, який додадуть в наступному патчі. У ролику розібрано кадри трейлера RTX Overdrive. Так гра отримує більш якісні ефекти відбиття та освітлення. Тепер у калюжах можна буде розглянути кожен елемент предметів, які там відображаються. RTX Overdrive стане безкоштовним оновленням, яке додасть безліч нових графічних ефектів і підтримку DLSS 3.0, щоб серйозно збільшити продуктивність на новому поколінні відеокарт і покращити графон. На жаль, точна дата виходу невідома.
Героїня Фреджайл у виконанні французької актриси Леї Сейду зіграє дуже серйозну роль у Death Stranding 2. Як пояснив Хідео Кодзіма у себе в підкасті, дівчина стане однією з ключових фігур у всьому сюжеті. Коментуючи акторський склад, він зазначив, що публіку чекає маса сюрпризів, пов'язаних як із старими персонажами, так і абсолютно новими. Зокрема, Кодзіма дуже хоче якнайшвидше показати персонажів, яких втілили в життя Ель Фенінг та Сіорі Куцуна. Геймдизайнер пообіцяв кілька шалених ідей. Відповідно до популярної теорії, Фреджайл може стати повноцінним грабельним персонажем у DS2, на що є певні натяки прямо у дебютному трейлері гри. Крім того, з'явилася інформація, що Death Stranding 2 і поки що безіменний шутер від Sony вийдуть наступного року. Інформація про це засвітилася у профілі старшого художника персонажів PlayStation Studios Visual Arts Френка Аліберті на сайті ArtStation, який встиг попрацювати над обома тайтлами. Френк не пояснив, звідки в нього інфа про рік виходу, але враховуючи, що художник співпрацює з Sony 2 роки, він міг дізнатися приблизний час виходу від авторів проекту. Днями Battle State Games опублікували скріншоти з альфа-версії режиму «Арена» для Escape from Tarkov. Ну, по-перше, на карті багато, де фігурує графіті з логотипом терористів із 715 Team, з якими дружить керівник Battle State. Якщо ви не знали, то вони активно підтримують війну в Україні, причому ця групіровочка сама брала участь у війні. По-друге, ця студія опублікувала ось такий небагатозначний скріншот. Для тих, хто ще не до кінця зрозумів, у Таркові в команді є кілька кольорів пов'язок на рукав, в тому числі фіолетова і червона, але вони вибрали конкретно цю, жовту, яку часто використовують ЗСУ, а не якусь іншу. Ні-ні, ніякого підтексту. Ви що, ігри ж вне політики? Чи як там вони говорять? Головне, що під нашим відосом про цю гру знаходяться ті, хто дуже люто захищає гру. Чесно кажучи, я навіть їм трішки, але все ще буває дивуюсь. Інсайдер Том Хендерсон випустив матеріал, у якому намагався спрогнозувати головні події року. У статті він спирався як на дані своїх джерел, так і на відкриту інфу з фінансових звітів, які чекають на стрибок прибутку в той чи інший момент. Отже, головним анонсом має стати перший трейлер GTA 6, у якому Rockstar може представити сетінг, епоху та героїв. От буде сюрприз, якщо героїв виявиться двоє, а сетінг перенесе нас до Vice City. При цьому реліз не варто чекати раніше кінця наступного року, вихід набагато реальніший десь у 25-му. Серед інших можливих подій – анонс Switch 2, нової PS5 з дисководом, який можна зняти, хмарної консолі в лінійці Xbox, а також злиття майків з Actibliss. Але прогнози на те і прогнози, і Хендерсон про це теж знає, тому він впевнений, що всі вони здійсняться. Наприклад, анонс клауд-приставки Xbox можуть відкласти. Судячи з усього, ми й надалі гратимемо в мега круту новинку GTA 5, прости господи. Розробники з GSC опублікували скріншоти Stalker 2 «Серце Чорнобиля». На жаль, вони мало інформативні через те, що все це ми вже бачили в трейлері. Тим не менш, на них можна роздивитися різні локації, зброю, персонажів, інтерфейс та інші деталі. На одному скріншоті протагоніст стоїть біля розбитого вертольота з трейлера, на другому – у підземному бункері з механізмом, який, як ми говорили, може працювати від аномальної активності, а на третьому – неподалік РЛС-дуга. Окремі скріни присвячені персонажам. Є скріншот, де мудозвін з моноліту готується атакувати Скіфа. А ще є сцена суперечки між двома тіпочками. Крім цього, Oldboy опублікував ще два скріна з трейлеру від розробників. Там можна побачити кадр з Прип'яті і сцену біля бульдозера. Цей епізод, як і інші, як я і сказав, були присутні у трейлері, тому задоволення отримують лише графодрочери. До речі, на гру знов відкрили передзамовлення. Ще я б хотів би розповісти про реакцію росіян на гру. Просто часто бачимо коменти по типу, що, мовляв, якщо гра російська, то українці обов'язково будуть її хейтити. Але це далеко не так. Тим не менш, росіяни не проти шеймити українську гру, і це підтверджують коменти під геймплеєм. Багато з них, як і зазвичай, написали, що точно вкрадуть гру на торренті і ображали українських розробників. Цьому ми навіть не дивуємося. Звичайно, у гри майже все погано, бо вона українська. Очікувано, але дуже
Натовпи коментаторів горіли знатно. Одні пишуть, що думали, що буде краще, деякі видали щось по типу «На сталкер моди накотили ще й обізвали другою частиною», ще одні писали, що вони не очікували такого даунгрейду, а хтось написав про те, що атмосферності немає. Також було кілька коментів про те, що Atomic Heart виглядає набагато краще. Назвати це чимось більшим, окрім як хейт заради хейту, не виходить. Звичайно, в коментах під відосами в рази, просто в рази більше тих, кому все сподобалось, хоча не обійшлось без спірних моментів, і це нормально. Але росіян, можу припустити, там відсоток відносно невеликий. До речі, навіть Філ Спенсер у себе в Твіттері високо оцінив гру, написавши, що Stalker 2 виглядає приголомшливо, а розробники дуже стараються і вкладають у гру багато сил. Тому з цього можна зробити зрозумілі, як ясний день висновки щодо російських ігор, але в той же час не потрібно уподібнюватися їм і кидатися з крайності в крайність. А ще у Твіттері TGA з'явився пост із списком ігор, які вийдуть до кінця червня. Там фігурують Starfield, Redfall, Forza Motorsport та ще кілька проєктів. Але мене здивувало те, що там несподівано затисався Stalker 2. Хотілося б вірити, але виглядає це сумнівно. Підозрюю, що вони просто помилилися і додали Stalker 2 до списку випадково, тому що там фігурує також кілька хедлайн-релізів типу Starfield, Ark 2, Forza Motorsport 8. Не думаю, що майки викатять це все одною великою купою в перші півроку, тому що так ніякий видавець не робить. Тим не менш, хотілося б дізнатися більше деталей про Stalker 2 на презентації Xbox в січні. Зате ви точно не помилитесь, якщо підете і обговорите новини в коментах, тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі, там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.